День єднання в Україні – свято молоде. Виникло воно із тривожного передчуття повномасштабного вторгнення ворога на нашу землю. Фактично, президентом Зеленським було підписано указ про відзначення Дня єднання лише 16 лютого 2022 року. Та українці вирішили, що єднання потрібно нам як ніколи. Цей важливий рік війни показав, що саме об'єднання зусиль всіх допомогло нам вистояти і не дати загарбнику полонити нашу державу. Сьогодні скрізь піднімають синьо-жовті прапори по Україні. Також закликають це зробити українців, що роз'їхались по світу. Небесною виблискує блакиттю. З ним здобували все, що є святим. І нас із ним нікому не скорити. Змалечко навчали рідний край любити і кобзар читати Тараса слова. Пам'ятать минуле і життю радіти, впевнено сміливо йти у майбуття. Йти не забувати про Шевченка голос, про його пророцтво рідні слова. Тож єднаймось, друзі, станьмо одним родом, щоб пишалась нами рідна земля. Бо в єдності сила і праця, і достаток, бо в єдності правда, історія, мир, бо в єдності ми нероздільна громада, яку неможливо здолати нічим. Нині найголовнішим об'єднуючим фактором для всіх українців є віра в неодмінну нашу перемогу. Мабуть, не лишилось жодного, хто б не зробив свій внесок у цю боротьбу. Взявся за зброю, став волонтером або донатить для підтримки захисників. Єдність – це велика сила. Стою на колінах і Бога благаю за мир в Україні, за всіх, кого знаю, за рідних, чужих, взагалі незнайомих, для всіх серцю рідних, усіх невідомих. Закрий, Матір Божа, своєю рукою від кулі ворожої всіх, хто з тобою. Дай сили, дай віри, щоб з ніг нам не впасти, щоб духом своїм не змогли занепасти, бо мир найцінніший з усіх нагород, все вистоїть наш український народ. Бо разом ми сила, бо разом ми ціле, лиш разом ми змінимо чорне на біле. Колись молоде свято, День єднання, ще обросте своїми традиціями. Наразі святкування скромні, бо головне зараз – здобути перемогу. Але підтримувати дух українців і віру теж важливо. Свято вишитих сорочок та заквітчаний віночок – через сон.